На часі новини. У студії прямому ефірі працюють Аліна Бабій та сурдоперекладач Марина Нікітіна. Вітаю! Три команди архітекторів з Івано-Франківська, Львова та Києва змагаються за право реконструювати проспект Коцюбинського. Йдеться про відрізок від залізничного вокзалу до центрального мосту. Сьогодні урбаністи прибули до нашого обласного центру та представили свої пропозиції. Вони були обрані шляхом конкурсу серед 15 інших, які подавали заявки до студії ідей «Реконструкція проспекту Коцюбинського. Комплексне бачення». Також було подано команду у категорії «Молодий місцевий спеціаліст», в якій візьмуть участь вінницькі архітектори-аматори, аби набути професійного досвіду та запропонувати власні ідеї. Проаналізували, що, звісно, що автотранспорт має перший пріоритет, а трамвай має останній пріоритет. Для Вінниці теж. Ми, коли виходимо з вокзалу, з будівлі вокзалу, ми, як пішохід, не можемо зрозуміти, як нам потрапити на громадський транспорт, не розуміємо, де зупинки, і не розуміємо навіть пішки, як нам пройти по проспекту, бо нам треба минути кілька парканів і кілька стоянок. Наші основні цілі – це зелене місто, це саме місто для пішоходів та велосипедистів, для того, щоб люди могли приїжджати, добиратися вільно до вокзалу, також від вокзалу, щоб туристи, які приїжджають, могли, їм хотілося саме йти до центру, а не сісти їхати на транспорті. На Вінниччині у снігу застряг шкільний автобус. Минулої доби до служби порятунку надійшло повідомлення, що внаслідок ускладнення погодних умов автобус зі школярами застряг у заметі поблизу села Весняна Чернівецького району. На момент прибуття підрозділу у салоні перебувало 7 дітей, які їхали до школи, зазначають у прес-службі рятувальників. Бійці ДСНС звільнили автобус зі снігової пастки, і він далі продовжив свій рух. В одній зі шкіл Бершицького району замінили вікна. Кошеринецька сільська рада взяла участь у першому районному конкурсі проєктів розвитку територіальних громад. Проєкт «Енергозберігаючі вікна» до 30-річного ювілею школи розробив колектив закладу. Бюджет проєкту склав 130 тисяч гривень, з яких майже 49 – фонд конкурсу, решта – благодійні кошти. Загалом замінено 24 вікна. На Вінниччині поліцейські навідались до сімей, що опинилися у складних життєвих обставинах. Про це повідомляють у ювенальній провенції Літинського району. Старший інспектор разом із службою у справах дітей побували в селі Дашківці, де перевірили 5 сімей, які опинилися у складних життєвих обставинах. Також поліцейський відвідав школу і розповів учням про травмування дітей та про адміністративну і кримінальну відповідальність. Рятувальники Вінниці провели навчання для любителів зимової риболовлі. Наразі товщина криги в акваторії річки Південний Буг близько 8 сантиметрів. Однак через відлигу та непостійну температуру виходити на лід небезпечно. Бійці служби порятунку здійснили патрулювання на аероглісері від мікрорайону Сабарів до місця забору води підприємством «Вінницяоблводоканал». Рибалкам, що цього дня вийшли на замерзлу водойму, рятувальники роздали пам'ятки про дії на випадок виникнення надзвичайної ситуації. У Вінниці стартує соціальний проект «Я люблю своє Вінницьке». Програма спрямована на виховання економічного патріотизму серед вінничан. Його суть – популяризувати подільські товари, представити споживачам якісні продукти та підтримати місцевих виробників. Вже за кілька тижнів городяни зможуть в магазинах однієї з торгувальних мереж області побачити місцеву продукцію, забрандовану фірмовим знаком «Я люблю своє Вінницьке». На Вінниччині в 13-те відбудеться міжнародний зимовий фестиваль довкілля «Міфогенез». З 23 до 25 лютого 40 митців з Києва, Харкова, Львова, Сум, Вінниці та Республіки Польща створюватимуть ленд-арт-об'єкти у Немирівському Сківському городищі. Художники творитимуть не публічно, до глядача проекти мистецтва довкілля доходитимуть у вигляді фото і відеоматеріалів. З них створять художній каталог та експозицію проекту для подальшої презентації в містах України і за кордоном.
У Могилеві-Подільському з'явиться пам'ятник герою України Степану Бандері. Погруддя військовому діячеві встановлять в одноіменному сквері. Відповідне рішення прийняла комісія з перейменування назв вулиць, площ, провулків, проспектів та інших топонімічних назв. Вказаний сквер знаходиться в центрі міста та невдовзі планується його реконструкція, що дозволить встановити погруддя Степана Бандери, йдеться на сайті мерії. Поліс Лав Сторі. До Дня закоханих полісменам запропонували розповісти власну історію кохання. Першим естафету передали головним управлінням Запорізької та Донецької областей. Мета такої акції – знайомство з парами, які обоє служать в поліції. Також ювенальною превенцією поліції Вінниччини розпочато конкурс малюнку для школярів «Молоде покоління за безпеку свого міста». Він триватиме з 12 лютого до 12 травня. Переможців оголосять 1 червня у День захисту дітей. Спортивні новини. Вінницькі дзюдоїсти у Словаччині здобули 4 медалі. У змаганнях брали участь юнаки та дівчата віком від 11 до 18 років. Вінницькі вихованці дитячо-юнацької спортивної школи номер 5 вибороли 3 перших місця та 1 друге. Чемпіонами даних змагань стали Олег Кобенда, Ігор Черняк та Софія Вовк. Срібний призер – Максимчук Максим. На параолімпіаду в Кореї готуються 3 вінничан. З вадами опорно-рухового апарату виступатиме студентка факультету фізичної культури і спорту Вінницького педагогічного університету Ірина Буй. Інші 2 вінницьких представники – незрячі. Це студент Вінницького університету Україна Олександр Казік і випускниця цього вишу Наталя Рубановська. Усі – біатлоністи, повідомляє Вінницьке обласне відділення Національного олімпійського комітету. Вінничани змагатимуться за медалі зимових ігор 9 березня в Пхенчхані. Всі 3 параолімпійців виступатимуть одразу в 2 видах спорту – лижних перегонах та біатлоні. Кохання поза часом. У Валентинів день всі закохані в Вінниці навіть вночі зможуть подати заяву про одруження та зареєструвати шлюб. Акцію проводить Мін'юст України. Вона триватиме 14 лютого з 8 до 24 години. За таким графіком працюватиме й Вінницький районний відділ державної реєстрації актів цивільного стану, що знаходиться по вулиці Замостянській. Наразі це вся інформація. Наступний випуск новин о 17 годині. Вдалого дня!